Параграф перший, які науки вивчають минуле людства. Навколишній світ повсякчас змінюється. Мабуть, і вам, друзі, доводилося спостерігати такі зміни, чи то спорудження нового будинку, відбудова храму, чи то поява нових приладів або технологій тощо. Тобто світ, у якому ви нині живете, не завжди був таким. Чи не мріяли ви коли-небудь здійснити подорож у далеке минуле і побачити, який вигляд мав світ у той час? Яким було життя тисячі років тому, а допомогти в цьому може така наука, як історія, що вивчає історія? Із п'ятого класу вам уже відомо, що історія це наука про минуле людства. Вона описує та вивчає діяльність людей, народів, досліджує різноманітні події від найдавніших часів до сьогодення, встановлює, як і чому змінювалося життя людей і країн. Учених, які вивчають розвиток людства від найдавніших часів до сучасності, називають істориками. Минулого року ви вивчали курс Вступ до історії та ознайомилися з окремими сторінками минулого нашої країни. Історія України є частиною всесвітньої історії, тобто історії народів усього світу. Цього року ви будете вивчати перший і найдовший період всесвітньої історії історію стародавнього світу. Він починається з появи імовірних предків людини близько трьох мільйонів років тому і закінчується падінням Західної Римської імперії в п'ятому столітті. У цій уявній мандрівці в давні часи основним вашим помічником буде підручник. Однак обмежитися лише ним не можна, оскільки, поза вашою увагою, залишиться багато цікавого. Наш підручник має інтернет-підтримку. Багато цікавої інформації ми розмістили на спеціальному сайті. Підручнику ви зустрінете інтернет-покликання та QR-коди. За їх допомогою зможете ознайомитися з цікавими відомостями про життя людей у давнину, з різноманітними історичними джерелами, здійснити віртуальну екскурсію музеями, переглянути 3D реконструкції історичних пам'яток тощо. Учіться пов'язувати здобуту з додаткових джерел інформацію з текстом підручника, розповіді вчителя. Це розширить і поглибить ваші знання. Отже, до праці, друзі. На підставі чого вчені поділяють історію на періоди. Вивчаючи історію в п'ятому класі, ви дізналися, що історики розташовують історичні події в певній часовій хронологічній послідовності. Для впорядкування різноманітної інформації про минуле та виявлення, причинно наслідкових зв'язків між подіями та діяльністю історичних осіб, почені поділяють історичний час на великі, відносно цілісні і завершені відрізки часу, періоди, етапи, епохи, ери тощо. Кожен історичний період вирізняється своєрідністю розвитку культури, господарювання, управління державою, поглядів на світ тощо. Традиційно історики вирізняють такі основні періоди всесвітньої історії. Перший період історія стародавнього світу, від появи перших людей до кінця 5 століття, другий період історія середніх віків, кінець п'ятого до кінця 15 століття, третій період історія нового часу з кінця 15 до 19 століття. І четвертий період, новітня історія, ХХ століття до наших часів. Історія стародавнього світу своєю чергою поділяється на такі періоди: первісність дописемний період від моменту виникнення людини до кінця четвертого тисячоліття до нашої ери. Люди жили в цей період общинами, історія давніх цивілізацій, від моменту виникнення писемності міст та держав. Третє тисячоліття до нашої ери, до падіння Західної Римської імперії, кінець п'ятого століття нашої ери. Що таке цивілізація і чим вона відрізняється від первісності, ви дізнаєтеся на наступних уроках. А звідки люди можуть дізнатися, що відбувалося тисячоліття тому. Діяльність людини в будь-які часи завжди залишала після себе сліди, залишки посуду, жител, знаряддя праці, зброю, писемні документи тощо. Кожна знайдена річ чи документ, що відображають певний аспект людської діяльності в минулому, є історичним джерелом. Інформація, отримана в результаті дослідження історичних джерел, дає змогу вченим описати, реконструювати історичне минуле людство. Історики найчастіше поділяють історичні джерела на такі види: речові, писемні, усні, візуальні. Величезну цінність для істориків становить писемні пам'ятки, глиняні таблички, єгипетські папіруси, літописи тощо. Люди навчилися писати приблизно 5 тисяч років тому. А як же вчені історики дізнаються про те далеке минуле, коли писемності ще не було? В цьому випадку їм на допомогу приходять такі науки, як археологія, антропологія, етнологія. Археологія це наука, яка вивчає минуле за речовими історичними джерелами. До речових історичних джерел належать стоянки давніх людей, їхні поселення, поховання, знаряддя праці, посуд, прикраси, предмети побуту, мистецтва, тобто сліди життя та діяльності людини на землі. За знахідками, археологи можуть відтворити життя людей у далекому минулому їхній побут вірування. На основі зіставлення знарядь праці, різноманітних виробів та матеріалів, з яких вони виготовлені вчені розробили археологічну періодизацію. Стародавню історію вони поділяють на три віки Кам'яний близько 2 мільйонів років тому. Третє тисячоліття до нашої ери, бронзовий, третє перше тисячоліття до нашої ери та залізний перше тисячоліття до нашої ери, п'яте століття нашої ери. Варто пам'ятати, що хронологічні межі кожного з періодів у різних регіонах планети не однакові. Величезне значення для вивчення минулого людства має антропологія наука, яка вивчає походження та розвиток людини. За формою та будовою кісток учені можуть відтворити зовнішній вигляд викопних істот, імовірних предків людини та первісних людей. У різних частинах земної кулі, у джунглях, пустелях, горах, холодній тундрі та на островах в океані донині є люди, спосіб життя яких залишився майже таким, яким був і тисячі років тому. Вони не мають своєї писемності, багато з них не знають металів, а знаряддя праці виготовляють з каменю, кісток та дерева. Ці люди не будують великих будинків, для житла використовують хижі. Курені з гілок, каміння, землі і жердин. Для дослідження побуту цих людей учені вирушають у далекі експедиції та оселяються серед них. Вони вивчають їхні звичаї, вірування, спосіб життя. Це допомагає вченим відтворити далеке минуле людства. Наука, яка вивчає походження, розселення різних народів нашої планети, досліджує їхній побут та звичаї, називається етнологією. Під час вивчення історії стародавнього світу ви неодноразово скористаєтесь зазначеними вище історичними джерелами.